Перший лісові хлопці. Не минуло й півгодини, як лісові хлопці прибули на місце, привівши з собою двох щуплявих, запряжених у невеликий віскляч. П'ятнадцять ставних чолов'ях, усі в зеленому, і з луками за плечима, привітали Фінлея і Джека радісними криками. Потім дістали з підводи мотузки заступи та лопати. А їхній ватажок, витривалий сивий старець, озброєний бойовою сокирою, підійшов до Фінлея та потис йому руку. Ти, Фінлею, як завжди, на висоті, молодчина. Хлопці раді, що їх старання не пропали задарма. Фінлей поважав старого коліна, а тому стримав усмішку. Адже якщо розібратися, усі старання хлопців зводилися до того, аби викопати яму. А у разі вдалого полювання витягнути з неї тушу велетня, завантажити його відрубану голову на віз та доставити до міста, а яму засипати землею. Але з іншого боку, Фінлей визнавав, що ці могутні роботяги дуже спрощували йому полювання по перше, в лісі мешкали не лише велетні, а лісові хлопці відважно боролися з нечистю на зразок Василісків або Луги і досягли великих успіхів. Прекрасні лучники та спритні мисливці вони били по цілях майже без промаху, і миттєво могли сховатися від ікл і зубів чудовиськ на верхівках дерев, тому вони були надійними охоронцями для табору в подібних походах. Фінлей ніколи не починав полювання, не переконавшись, що справа має бути з одним лише велетнем, і інші тварюки не нишпорять лісом, але чудовиськам закон не писаний. І вони будь якої миті могли з'явитися в прикордонні з північних гір, поодинці, а то й цілою зграєю. По друге, сам би він копав земляну пастку з місяць, хай би навіть йому і Джек допомагав, а лісові хлопці справлялися з цією роботою менше ніж за тиждень і до того ж акуратно розкидували землю на всі боки, вміло маскуючи яму гілками, листям і травою. А після полювання засипали паску з трупом і зовсім за півдня, хоча цю роботу не любили і завжди засуджували Фінлея за те, що він просто не залишає гнити цю падаль. По третє, Фінлею самому було цікаво, як би вони вдвох із Джеком доставили такий вантаж, як голова велетня, до самого Сентінела без сторонньої допомоги. За таку свою працю лісові хлопці отримували половину прибутку. А інша половина належала фінлею, який виділяв із неї чималу частку для Джека та Коліна. Старий ватажок від додаткового подарунка ніколи не відмовлявся, а Фінлей ніколи не скупився, і всі були цілком задоволені один одним. Але панічний страх лісових хлопців перед велетнями потішив відважного мисливця. Навіть зараз у яму до мертвого велета зістрибнув Джек, щоб пропустити мотузки під пахвами в чудовиська. Ось цей хлопець не боявся нікого на світі, навіть свого старшого друга та наставника Фінлея, або принаймні дуже уміло вдавав, що не боявся. Він уже неодноразово просив у мисливця дозволити йому брати участь у приманюванні здобичі, але Фінлей не поспішав доручати йому таке завдання. Проте завжди дозволяв супроводжувати себе до місця полювання і спостерігати за ним. А ось лісові хлопці не погоджувалися на це в жодному разі. Приготувавши пастку, вони йшли кудись подалі, влаштовувалися в безпечному місці і давали фінлею закінчувати справу самому і приходили лише за звуком сигнального рогу, який означав, що Велетень мертвий і небезпеки більше немає. Так у них повелося спочатку, і нічого не змінилося за довгі десять років його перебування в загоні. Коли лісові хлопці взялися за мотузки, Колін, Джек та Фінлей не залишалися осторонь і допомогли іншим. Величезна туша спочатку не хотіла зрушуватися з місця, але після кількох хвилин напруженої роботи голова і плечі чудовиська нарешті з'явилися з ями. Давай, синку! Прохрипів старий колін, коли витягли велетенську тушу більше, ніж на третину. Закінчуй. У мене зараз руки відірвуться. Звертався він, звичайно, до фінлея, і той не став зволікати. Сталь його довгого меча блиснула на яскравому сонці. Він підбіг до чудовиська і обрушив могутній удар на його товсту шию. Фінлей завжди брав на себе цю роль, і ніхто її в нього не заперечував. І щоразу йому це вдавалося все краще. Ось і зараз вистачило одного удару, аби голова велетня відокремилася від тіла. Лісові хлопці послабили мотузки, і величезне тіло звалилося назад у яму, а потворна голова монстра залишилася лежати на траві. Нема чого вирячитися. прикрикнув на своїх підопічних колін. Берте, рою. Займіться головою, а іншим засипати яму і хучиш. Я ходжу ще до заходу сонця встигнути в Сентінел. Берт і Рой, не приховуючи огиди, підійшли до голови велетня, проткнули величезні вуха спеціальними сталевими гачками і потягли здобич до воза. Берт був витонченим чепурним мисливцем, який записався в лісові хлопці зовсім недавно, і за чутками походив зі знатного роду. У будь-якому разі, в загоні лише в нього, крім фінлея, був на озброєнні довгий меч, разом із яким він прибув до Сентінела з далекого півдня, та й манера мови й вишукані звички вказували на те, що він виріс не в хатині звичайного роботяги, але з товаришами він тримався дуже просто й по компанійськи, ніколи не зневажав інших і старанно виконував накази старого коліна. І Якщо часом підсміювався зі своїх неотесаних товаришів та командирів, то робив це дуже тактовно. Ось і зараз він криво посміхнувся і тихо промовив, звертаючись до роя А наш старий просто поет. Чоловік він нас заримував. Я в поезії та римах не тямлю, добродушно відповів Рой. «Це розвага для вас, благородних, ну чи для бардів та музикантів мандрівних. Колін командир, що треба, з таким можна і вогонь, і в воду. А якщо він хоче мене заремувати, хай заремовує, аби виплатив мені мою частку після повернення до міста і не вимагав неможливого. Ну, неможливого він не вимагає, визнав Берт і замовкне надовго, оскільки вони якраз підтягли голову велетня до воза. Берт застрибнув на візок. Розставив по краях туго набиті мішки, що лежали в ньому, а один із них розрізав кинжалом і висипав із нього гірку солі. Хлопець ногою розрівняв її днищем воза, зістрибнув на землю, і вдвох із роєм вони підняли страшний трофей і закинули його у візок. Берт невдоволено сплюнув, витер рукавом піт із чола і продовжив свою думку. Неможливого він не вимагає, це так. Я, наприклад, розумію, що якщо ми не доставимо цю потворну довбешку шерифу, попередньо не підготувавши її для відправки до столиці, то нам і нагороди не бачити. Але навіщо ускладнювати людям життя неприємними та непотрібними дорученнями, яму, навіщо засипати? Хай би гнила собі ця падаль. Навіть не починай, Берте. зупинив його Руй, насупившись. Про це вже було говорено, переговорено ще до того, як ти приєднався до загону. Коліну начхати на тушу і яму, так само, як мені тобі. Але Фінлей завжди вимагає замітати сліди, а все, чого він вимагає, ми виконуємо. Розумієш, у нього є якась дивна чуйка на цих тварюк, і він вважає, що вони не тупа звірина. Ну, чи не всі з них? Начебто живуть, за його словами, на далекій півночі велетні, які дуже схожі на людей, і навіть одяг носять людський. Не такий, як той, якого він нині забив, а куди міцніші, зліші, хитріші та підступніші. Ти вже вибач, що я так суворо з тобою говорю. Рой був добряк добряком і першим простяг новачкові Берту руку дружби. Але коли до нього доповзли чутки про те, чому цей юнак прибув на далеку північ, здоровань навіть трохи пошкодував, що прийняв чи порунав приятелі, до них у загоні рідко приходили вбивці, які користуються королівською амністією, все більше любителі пригод і багатої здобичі, ну або злодюжки, що втомилися ховатися від закону. А про Берта шепотіли, що він убив у поєдинку рідного батька лорда, посварившись із ним через якусь дівчину простолюдинку. Новачок про себе мовчав, герой теж не знав, звідки в подібних чуток ноги ростуть, але сердити хлопця, який йому полюбився, побоювався. Якщо той був здатний на таке лиходійство щодо батька, то краще зайвий раз не напрошуватися на неприємності але Берт на його вибачення тільки махнув рукою і засміявся. Проте за мить посерйознішав і промовив: А цей ваш Фінлей, він не простий собі хлопець, правда? Звідки він стільки знає про північних велетнів? Ну, скажімо, мені нянька про них теж казки розповідала. Які там казки, хлопче. Він сам із півночі до нас прийшов, розумієш, і сестричку свою з собою привів. Вони довго блукали північними горами, а потім ми натрапили на них біля дальнього підгір'я, що аж на декілька днів ходи за тим перевалом. Я, може, тобі про це ще розповім, а зараз давай працювати, а то командир на нас уже косо дивиться. Хвилина і кричати почне. Берт, погодившись, кивнув і знову застрибнув у віз, а за ним туди важко піднявся рой. Разом вони почали розрізати мішки і засипати сіллю велетневу голову. Умова шерифа була такою, що в Сентінел, а потім до столиці, її необхідно доставити в якнайкращому вигляді, і лісові хлопці намагалися цього дотримуватися. Але тут Берт помітив, що до них прямує Фінлей, і здивовано присвиснув Ти дивись, прошепотів чапурун Рою, до нас іде. Може, почув нашу розмову й образився? Та ні, навряд чи, заперечив рой. Хоча слух у нього, я тобі скажу, але зараз він просто хоче роботу нашу перевірити, не інакше. Але він помилився. Фінлей, який щойно переговорив із коліном, не збирався перевіряти роботу такого досвідченого мисливця, як Рой. Йому потрібен був Берд, а тому, підійшовши. Він гукнув хлопця, який саме висипав на велетневу голову черговий мішок. Гей, берте, є розмова? Так, майстре Фінлею, шанобливо озвався Чепурун і знову змахнув рукавом під і щола. Уважно вас слухаю. Коли ми востаннє полювали на Василісків, я помітив, що стріляєш ти непогано, а мечем володієш так і взагалі чудово. Настільки спритно стяв голову крикливій тварюці, яка накинулася на тебе, що любомило було подивитися. Берту подібна похвала, та ще й від такої людини, як Фінлей, була дуже приємна, і він вважав її цілком заслуженою, але вирішив розіграти скромника, а тому відповів, опустивши очі, але не в силах приховати посмішку. Може, й так, майстре Фінлею. Та тільки з вами мені не зрівнятися, ви велетню голову зносите одним ударом, а вже на такі піжморки зі смертю, в які ви граєте, я точно ніколи наважитися не зможу. Не зубоскаль, хлопче, добродушно усміхнувся Фінлей. Живим велетням я голови ніколи не рубав, і одна справа сильний удар, а от умілий удар це справа зовсім інша. Мене трохи підучив шериф Ділан, але мені цього мало. А тебе, я так розумію, змалку вчили не лише полювати, а й битися на мечах. То, може, даси мені кілька уроків прямо зараз. Рой упустив мішок, який збирався розпороти, а Берт так навіть присвиснув, але більше від радості, ніж від здивування. Я б не проти, майстре Фінлею. Та тільки боюся, що наш командир звинуватить мене в ухилянні від роботи. Може, як прибудемо до Сентінела? Як прибудемо до Сентінела, я тебе не витягну за сітку принадниць. А з командиром я вже переговорив. Він не проти. Берт знову криво посміхнувся, а потім узяв свій клинок, що стояв у кутку воза, і стрибнув, перекинувшись у повітрі. Ледве ноги Чепуруна торкнулися землі, як його меч вилетів із піхов, і він кілька разів розрізав ним повітря. Тоді я до ваших послуг, майстере Фінлею, але чи зможу я попросити вас про невелику подяку для себе за умови, звичайно, що мої уроки вас влаштують? Фінлей теж оголив меча, і тепер вони стояли один напроти одного зі зброєю в руках суворий, русявий мисливець. Із небесно-блакитними очима та смаглявий, чорнявий аристократ південець, із гарним, як у дівчини, обличчям. Якби за цим поєдинком спостерігали любителі робити ставки, більшість із них поставила б на Фінлея, але здарування Рой не був би серед них. Він знав Фінлея вже десять років і не сумнівався в його силі та спритності, але майстерність бою, вона майстерністю бою і є. Їй навчитися треба. Супротивники обмінялися пробними ударами та розійшлися. Усі собі хлопці скоса позирали в їхній бік, але працювати не припиняли. І Рой, який порався із сіллю біску, опинився в привілейованому становищі. Але Джек нахабно підійшов і сів прямо біля тих, хто бився, оскільки кому кому, а йому закон у загоні був не писаний. А він, правду кажучи, і не належав до лісових хлопців, а просто вважався фінлеєвим вихованцем. Тим часом мисливець на велетнів вирішив уточнити у Берта плату за уроки. І чого ти хочеш, якщо золота, я заплачу. Для тебе мені не шкода. Шкода лише, що все воно перейде до принадниць. Але дам, скільки скажеш. Ах, майстре Фінлею. Скрушно жартівливо покидав головою Берт. Ось ви знову дорікнули мене за дружбу з принадницями, і я не заперечуватиму, що відчував до них якусь прихильність. Але чи повірите мені, якщо я скажу, що назавжди вирішив розлучитися з цими підступними спокусницями та взятися за розум? З цими словами він напав на фінлея. Повітря наповнилося дзвоном металу, але тривало це недовго, оскільки меч. Вилетів із руки мисливця і відскочив у бік. Берт опустив свій клинок і грайливо вклонився. Джек прикро похитав головою, а решта членів загону покидали лопати, переставши підгрібати землю до краю ями, і коліну таки довелося на них накричати. Рой же, розрізаючи черговий мішок, зловтішно посміхнувся і тихо промовив Я ж вам казав. Хоча нікому нічого не говорив, і його ніхто ні про що не питав. А Фінлей широко усміхнувся, підняв свого меча і сказав, відповідаючи берту на запитання У те, що ти зав'язав з принадницями, я ніколи не повірю. А ось в учителі тебе беру та згоден на будь-яку плату. Кажи, чого ти хочеш. О, добрий майстре Фінлею! Як шкода, що ви вважаєте мене таким нестійким, хоча й оцінили моє мистецтво фехтувальника. Лука повідповів Берт. Але ж моє прохання саме й пов'язане з бажанням упорядкувати своє життя. Та кажи, не тягни, поквапив його мисливець. А то хлопці всю яму закопають, поки ми домовимося про оплату. Добре, добре, покірно погодився Берт. Тільки це в певному значенні слова не плата. Бачте, майстре Фінлею, усі ми знаємо, що у фермера Кайла є донька на порі, і я навіть на півдні не зустрічав таких красунь. Рой, який з усмішкою слухав цю розмову, раптом розпрямився, і обличчя його посуворішало, але він тут же взяв себе в руки і продовжив працювати, пробурмотівши ледь чутно. Ти дрібний щоряк. А Фінлей, змахнувши мечем і перейшовши в наступ, промовив. Їх у нього цілих дві, і обидві на порі. Але ти про них і думати забудь, нічого не вийде. Одразу тобі кажу. Ви не перший, хто мені про це повідомив. покірно погодився Берт, відбиваючи удари та відступаючи. Усі знають, що фермер Кайл не терпить лісових хлопців. Із усієї нашої компанії лише відважний мисливець Фінлей має право відвідувати його житло, бо він його найкращий друг. Про що фермер із гордістю заявляє всім жителям Сентінела? Так не міг би я. Тут Берт зробив спритний випад і ударом зверху знову обеззброю мисливця. Відразу зобразивши на обличчі каяття за свій вчинок, чапурунно відступив на крок назад. І смиренно опустивши очі додолу, промовив, чи не міг би я просити найкращого друга грізного фермера замовити за мене слово. Повідомити старому, що, мовляв, є один хлопець в загоні, який хотів би почати тихе мирне життя, одружившись із найпрекраснішою дівчиною півночі? Рой на возі знову ледчутно вилаявся, а Фінлей махнув рукою. Поговорити, я, звичайно, поговорю, та тільки все це безнадійно, Берте, я тобі серйозно це заявляю для кайла дочки це святе, і хоч він їх тримає в залізному кулаку, як і всю свою ферму, але душі за ними не чує, а лісові хлопці для нього бандити та гультіпаки, і він їх близько до будинку не підпустить. Я, звичайно, умову виконаю. дуже вже мені потрібні твої уроки. Але ти краще одразу подумай про іншу нагороду. І не кажи потім, що я тебе не попередив. Домовилися? з легким уклоном відповів Берт, але відразу випростався і посерйознішав. А тепер забудьмо про жарти і візьмімося до справи. Шериф Ділан молодшага, звісно, і дещо вам передав, але він простий рубака. А у вас є всі шанси стати першим мечем королівства, якщо ви виявите... Належно старанність і терпіння, але почнемо ми знову з самих азів, тобто з того, як потрібно тримати меча в руці і правильно пересуватися під час поєдинку. До самого полудня, поки загін закопував яму, Фінлей опановував уроки фехтування, мисливець на велетні б анітрохи не засмутився через перші невдачі і старанно виконував усі вказівки свого наставника. А ось у Берта обличчя робилося все більш здивованим, і цей вираз глибокого здивування не зник із фізіономії чапуруна навіть після завершення тренувань. А рой, який засолив велетневу голову і приєднався до товаришів, що засипали яму, був дуже засмучений, біда в тому, що добряк здоровань і сам уже давно зітхав по дочці фермера Кайла. Але при спробі посвататися отримав від старого таку відсіч, що майже втратив надію залагодити справу по доброму, а по поганому він залагоджувати справи не умів. Почуття несправедливої образи пригнічувало його, кохання до прекрасної Белінди не минало, а тут ще й цей вискочка південець з'явився, що ще більше ускладнювало й без того непросту справу. Уже ж такі, як Берт, уміють добиватися свого і правдами, і неправдами, Звабить підолашку лукавими словами, вмовить на втечу і шукай вітру в полі, а потім ще дивись і кине її в далеких землях. Якщо він через дівчину рідного татка лорда прибив, то що такому селянин рой, чи навіть фермер Кайл із його синами-богатирями та червоновухими лютими псами? Ех, надало ж йому рою так закохатися, та ще й уважай під старість. Сорок років прожив і горя не знав, так тішило його полювання на тварюк у компанії Коліна та інших лісових хлопців. Навіть до принадниць не заглядав. А тут раптом одного разу побачив Белінду на міському святкуванні поруч із грізним батьком фермером і пропав. За такими нелегкими роздумами Рой допоміг решті засипати яму і закидати гілками, які на той час натягав від узлісся Джек Білчун. У хід пішли й суха трава з торішнім листям, і незабаром ніхто не міг запідозрити. Що на цьому місці розташована могила велетня, мисливці покидали увісь інструменти, і Фінлей, стомлений полюванням і тренуванням, теж облаштувався в ньому, кинувши на сіль шкіру Луе і розлігшись на ній так, ніби сусідство жахливого трофея його ані трохи не бентежило. Колін, за традицією, взявся за вішки, і весь загін попрямував назад. Більшість лісових хлопців ішла попереду воза, але втомлений і сумний герой брів позаду, відставши від решти кроків на двадцять. Він був не надто задоволений, коли Берт, який не підозрював про його душевні муки, вирішив скласти йому компанію, але природна доброта мисливця взяла гору, і він навіть спробував привітно усміхнутися хлопцю і заговорити з ним. Що, заганяв тебе, Фінлей? Воно зрозуміло таких витривалих людей, як він, я в житті не зустрічав. Витривалих? Та в нього, крім витривалості, ще й сили та спритності, яку десяти луя разом узятих. відгукнувся Берт, не приховуючи свого здивування та захоплення мисливцем І якщо хочеш знати, він за два-три підходи засвоїє те, на що іншому знадобився б тиждень, а то й місяць. Та я знаю. Охоче погодився рой. У нього з кожною справою, так. Якщо вже за щось візьметься, то чи доведе свою витівку до кінця, чи загине. Я ж нашого Фінли я ще хлопчиськом пам'ятаю. Казав тобі. Схвильований Берт не особливо уважно слухав приятеля, а потім навіть перебив його, хоча подібна нетактовність йому була невластива. А ще його меч. Нечись лісова, та звідки в нього такий клинок? Не кожен лорд на півдні може таким похвалитися. Ого. посміхнувся рой. Із цим мечем пов'язана ціла історія. Якщо перебивати не будеш, розповім. Та хіба я тебе колись перебивав, рою, друже? скривджено спитав Берт. Розповідай, звичайно, дорога до Сентінела далека. Якщо півночі дістанемося і то добре, тож починай. Та коротка історія, промовив рой. Але не кожен у неї повірить. Усе почалося з того, що до нас у Сентінел прибув не хто небудь, а сам майстер Гріффін, і привіз для продажу свій товар. Берт присвиснув Та ну, щоб найкращий коваль зброяр, чиї клинки славляться на весь Лонгблейд, і за його межами і раптом прибув до цієї глушини. Каже, що ніколи мене не перебиваєш. Дорікнув Чепоруну рой, а сам й фрази до кінця дослухати не можеш. Вибач, вибач, просто складно в таке повірити. Ну, ти брехати не станеш, так що продовжуй, будь ласка. Отож, бо й воно, кивнув рой. Брехати мені тобі нема чого. Так ось прибув до нашого містечка сам Великий Гріфін і розклав на площі свої клинки. Народу зібралося, видимо, не Переважно для того, щоб подивитися, звичайно. Наш брат до меча не звиклий, не те, що ви південці. У нас є попит на луки, стріли, списи, сокири та кийки. Ну, кинджали у багатьох є, ясна річ. Кинджали і у Гріфіна тоді добре пішли. Пам'ятаю, шериф собі одного придбав, та інші, у кого гроші водилися, хто для хвастощів, а хто для справи. А ось мечі. Мечів ніхто особливо не купував. Гарнізонним воякам їх король видає. Мисливцям і лісовим хлопцям вони ні до чого, а селянам та фермерам і поготів. Та й ціну він за них заправив чималу. Сто золотих монет, ти подумай. Ну, або чотири тисячі срібних. Сам, Лебонь, рахувати вмієш. А на мідь, такі, як Гріфін, навіть і не поглянуть ніколи. Гидують. Берто захотілося сказати товаришу, що з південних лордів легендарний коваль дере за свої вироби втричі дорожче, але він промовчав, не бажаючи знову перебивати роя, а той тим часом продовжував Сто золотих монет. Ми за одну велетневу довбеху отримуємо п'ятдесят. Адже це на весь загін. А ти сам знаєш, що ви, молоді, гроші накопичувати не вмієте. Отримали свою частку і до принадниць в обійми. Інша справа, я, колін та фінлей. Ну, я на весілля гроші збираю. Колін за звичкою. А Фінлей. А ось Фінлей. Якось придумав придбати собі клинка. Та не будь якого, а такого, щоб. ех. Берт усміхнувся такі побудові фрази, але Рой цього не помітив і захоплено розповідав далі Ми тоді саме зі справи повернулися, яка трохи бідою не закінчилась. Велетня в свою пастку Фінлей тоді спіймав, і ми його гарненько присипали. Але тут не повіриш, інший такий самий з'явився. Вони зазвичай ні разом, ні один за одним не ходять, поздобичі їм тоді не вистачає. А тут нагрянув неждано негадано з за північних гір другий здоровило. Пілчун тоді на розвідку побіг і примчав назад, повідомивши загону про гостя, та ви й самі скоро почули, як під його ногами земля гуде. Здобич ми кидати не стали, але помчали в Сентінел щосили, ледь не загнали бідних шкап. І все боялися, що велетень нас учує і нас дожене. Один Фінлей був спокійний. Каже, якщо що, візьмо його на себе, а ви встигнете втекти. Він у нас завжди такий, та не довелося йому того дня геройствувати. Ми, як у місто прибули, відразу до шерифа діла поспішили, і за нагородою, звісно, але найперше про другого велетня розповісти. Ну, Ділан залишився вірним собі. Каже підійде тварюка до міста, він з нею зі своїми солдатами займеться, а даремно ризикувати в лісі не стане. Порозсилав гінців по навколишніх фермах із попередженням, а потім виплатив нам усе, як годиться, та про прибуття Гріффіна розповів. Пам'ятаю, Фінлої ранку дочекатися не міг, аби подивитися на ті дивоклинки. Прийшов він наступного дня на площу. Та й почав торгуватися з майстром. Виявилося шістдесят золотих у Фінлея в запасі було, але, вважай, половини не вистачало, щоб клинок купити. Тоді він нас усіх зібрав і запропонував на спір, що зможе вкласти велетня із простого лука. І якщо йому це вдасться, то вся виручка буде його. Хоча ми, як і раніше, допоможемо йому доставити до міста голову й прикопати тушу. А якщо ні, то поділимо між собою все його золото, тільки віддамо п'ять монет Джеку і п'ять монет джил. Хлопці, звісно, погодилися. Вони, правда, мріяли про обійми принадниць, але вирішили почекати, оскільки були упевнені у виграші. А старий колін і я намагалися Фінлея відмовити. Але він уперся й наполіг на своєму. Взяв лук, а крім нього, цілих п'ять колчанів зі стрілами. Джеку наказав залишатися в місті, хоч той і рвався за ним, а сам пішов прямо на північ. І коли відійшов від останньої ферми милі на дві, ну сурмити у свій ріг, а поки сурмив, розставив у невеликій діброві чотири колчани, ліктів за чотириста один від одного, і в кожному по двадцять стріл. Велетень його вже почув і наближався, а Фінлей тільки на цей чекав. І пішов на чудовисько з одним луком. Ну, і реву тоді було. Хлопці переважно залишилися в місті, а я, колін і Джек, не витримали і засіли неподалік ферми Кайла. Того самого, на чию дочку ми, ну, в сенсі ти, око поклав. Вона ця ферма найдалі від міста лежить. Тому ми все чули і навіть дещо встигли побачити. Велетень гнав за ним, ламаючи дерева й жбурляючи все, що під руку потрапить, а фін Лей тікав і відстрілювався. Вистріляє колчан і біжить до наступного. Можеш мені вірити, а можеш ні. Майже цілий день це тривало. Обтикав цього велетня стрілами, як їжака. Всі сто випустив, і всі сто в ціль. Вона справа нехитра у велетня влучити. Та тільки для нього ця стріла, що для мене бджоли укус. Але, ясна річ, від однієї бджоли шкоди людині немає. Але якщо сотня вжалить, можна й дуба врізати. Ось і Велетень під кінець дня здох. Фінле його притул добивав неподалік ферми, а потім подав нам сигнал тихий такий, з непритомнів. Соромно визнати. Ми тільки тоді, коли ріжок почули і поспішили до нього на допомогу. Джек би давно до наставника побіг, але ми його разом із коліном тримали. Вже зрозумів, хлопче, це у вас там на півдні честь і шляхетність усяка, а у нас договір є договір. В тоді неабияк дісталося. Він зазвичай цих чудовиськ підгодовує, підкидаючи їм дичину. Підманюючи все ближче до пастки, і до розв'язки вони досі таки важчають. А той Громило був голодним, а отже спритним та швидким. Видно, зачепив він якимось корчем нашого хлопця. Все тіло фітла було в ранах і синцях, але хвала небесам, серйозних поранень не було. Ми рани йому обмили, влили до рота води з фляги, він і отямився. Весь блідий і руки тремтять. Колін подав сигнал нашим та шерифові і своїми руками велетню голову відтяв. Хоча ні раніше, ні потім Фінлей нікому не дозволяв цього робити. І мисливця нашого, і велетну водоубеху ми до міста на возах доставили, а хлопцям нашим явно було соромно за ту угоду, так що вони мовчали собі, похнюпившись, і робили все, що треба. А Фінлей забрав гроші в шерифа і пішов до Гріфіна. Той уже знав про все і сам приходив на велетневу голову подивитися. І, як завітав до нього наш мисливець, простяг йому майстер свого клинка, а грошей не взяв. Сказав, що вони йому кишеню пропалять. Фінлей сперечався, та Гріфін його навіть слухати не став. Зібрав свій товар і поїхав з нашого міста разом із тим загоном, що голови велетнів до столиці повіз. Отака історія. Дивати й годі, задумливо промовив Берт. І те, що людина самотужки змогла перемогти велетня, і те, що старий Скнара Гріфін свого меча комусь задарма віддав, я вже начувся був на півдні про його щедрість. Та тільки дива на цьому не скінчилися, посміхнувся рой. Фінлей тоді аж десять золотих виділив для міського свята. Це з його боку щедрість нечувана, та він знову тоді залишився з прибутком. Задарували його містяни та фермери, хто чим міг, навіть принадниці, яких він на дух не переносить, а вони душі за ним не чують, потай передавали героєві свої подаруночки. А взагалі Фінлей грошима зайвого разу не смітить. Він, розумієш, збирає їх для сестри, хоче відвести її на ваш горизвісний південь, і не куди-небудь, а до столиці і купити їй кам'яний будинок, щоб вона жила, як твоя лордова дочка, і горя не відала, і щоб жодні нелюди до неї не дісталися. У столиці рою. Є такі люди, що страшніші за будь-яких нелюдів, заперечив йому Берт, раптом засумувавши. Тобі видніше, хлопче, я з тобою не сперечатимуся. Це ти розкажеш фінлею. А в нас народ тямущий і славний, ось тільки страшенно впертий, особливо фермери. А з усіх фермерів, старий Кайл. Він, до речі, на тому святкуванні з Фінлеєм і потоваришував. З того часу мисливець наш у нього частий гість. І Джеку він завжди радий, але інших лісових хлопців старий ведмідь як ненавидів, так і ненавидить. Так що дарма ти про його дочку мрієш. Це була легка спроба позбутися конкурента, але Берт навіть не помітив каверзи, тільки глибоко зітхнув і заявив Розумію, та нічого не можу з собою вдіяти. Як побачив її одного разу на ринку, так забути й не можу. Фінлей мені не вірить, але я вже місяць до принадниць не ходжу, хоча вони й ображаються. Але вона, люба моя ластівка, така витончена та струнка, що я ні про кого крім неї думати не можу. Ну, я б не сказав, що Белінда така вже худенька, але те, що такої красуні світ не бачив, почав був рой. Але Берт знову його перебив. Белінда? Здивовано перепитав він у здорова, яка така Белінда? І тут недалекого роя ніби осінило, і надія на виконання його потаємних планів знову спалахнула в його серці, але раптовий здогад був таким прекрасним, що він відразу вирішив у всьому розібратися. Стривай, то ти зараз узагалі про кого говорив? Спитав він у Берта. Як про кого? Грою, ти чого? Про фермерську дочку. Ясно про кого? Про яку з них Берте? Про яку? Про красуню Еглі, звичайно. Не стану ж я мріяти про її товст. І тут Берта теж осінило. Він був насмішником, красенем та чепуруном і не належав до числа особливо серйозних людей. Але йому була властива вроджена тактовність, що дісталася йому, як він думав, від матері. Він раптом зрозумів, що серцем друга Роя заволоділа товстунка Белінда, й, обірвавши глузування на півслові, закашлявся та закінчив фразу зовсім не так, як збирався. Не стану ж я мріяти про її тяму, що й славно старшу сестрицю. Вона, рою, теж дівчина, що треба, але старша за мене на п'ять років, і трохи. Не на мій смак. Ех, лугопче! нічого ти не розумієш у жіночій красі. Заявив йому Рой із таким полегшенням у голосі, що Берт ледве не розсміявся. Вам шляхетним тільки й подавай млявих і худеньких. Хоча не заперечуватиму. Еліс теж дівчина, що треба, але для мене занадто молоденька та тендітна!» А я, дурень, подумав був, що ти про белінду мрієш, оскільки сам страшенно її люблю. Однак про що ми з тобою зараз говоримо, Берте, якщо у нас жодних шансів. Ось за Фінлея кайл будь яку віддав би. Радість уроя знову змінилася на сум, і Берт, аби відволікти товариша, а тепер і спільника в любовних справах від тяжких роздумів. Знову почав його розпитувати про мисливця на велетнів. Слухай, Рою, ти кажеш, що Фінле я зовсім хлопчиськом зустрів. Коли ж це сталося? На вигляд йому вже років тридцять чи тридцять п'ять. Скинь десяток. озвався здоровань. Йому часто про це говорять, а він відповідає, що діти на півночі дорослішають швидко. Двадцять три йому. Хочеш вір, а хочеш ні. Але поживити, як він, теж скоро будеш весь у зморшках. То розкажеш мені про те, як з ним зустрівся, і про інші його вчинки. Мені страшенно цікаво. Розповісти розповім. Але давай тоді ще трохи відстанемо, начебто ненароком. Розумієш, у Фінле слух такий, що ех. Мало є у світі людей із таким слухом. А мені не хотілося б, щоб він почув, як ми йому кістки перемиваємо. Фінлей лежав на візку і широко усміхався. він справді розбирав кожне слово Берта й роя, між якими, схоже, нині зав'язалася справжня міцна дружба, і їхня розмова дуже його потішала, але він і знаку не подавав, що все чує. Так, природа наділила його чудовим слухом. І його приятелі, музиканти, які іноді навідувалися до Сентінала, казали йому, що він міг би стати найвідомішим бардом усіх часів та народів. Але Фінлей не хотів бути бардом. Він прагнув одного вбивати велетнів, убивати їх чим більше, тим краще. І в нього були на це всі підстави та причини.